Ох, и спека сегодня, друзья. Это просто жесть. Пока ці торби знесеш. Конечно, коли жарко. Погодка сегодня вообще просто шепче. Тим паче закінчився вже дощ. Ого, води. Прям біля берега. Ух ти, йому. Затопило, так затопило. Друзі, гляньте, яка краса. Що я вам скажу? Дніпро найкраща річка в світі. Друзі, всім привіт. Руслан, канал Крута Рибалка. Всім здоров. Коротше, що? Сьогодні ми з вами на риболовлі. Зараз десь район обіду, плюс-мінус. Ну, навіть так, часики десь 11 ранку. Приїхав я на затоплену дамбу. Колись я тут був. Коротше, що вам покажу. Гарний містечок. Є всяка різна риба. Тобто будемо пробувати. Ну, в темі дня пружинки. Взяв, правда, макушку. Де там вони? Вон там є, видно, кончики торчать. Коротше, в основному пор будемо робити на пружину. Так що, друзі, така от установочка. Ну, правда, пари, що жесть. Не знаю, буде дощ чи ні. Ну, ночі був дощ. Коротше, зараз будемо розкидуватися, глянемо, що під містяком. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостити гаки та погнали. Так зараз стало щось жесть. Фух. Сапогів хоч хватить, та хватить. Вода дуже висока. Затопило, звісно. Так затопило. Ого, які бревна понаганяло. Ніфіга собі. Оце да, друзі. Тут даже би собі містячок знайти. Камінчик оцей. Опа. Нормально. Гляньте, яка краса. Рибаки є. Всі потроху ловлять. Вон там щось теж на вудочки ловлять. По прикормочці, друзі, у нас біскіт ваніль сьогодні. От подіка зібрав. Зараз по-бистренькому вже хочеться і закинути. Чудненько, каже, бревно таке припливло, гляньте. Опа, як зручно вийшло. Так, ладно, друзі, поїхали далі. Значить, що у нас? Плаваючі насадочки. Тюрюн 5-6 номеру. І мої пружинки. Я думаю, сьогодні дамо житті. Зараз отак трішечки раз-раз. Шарики плаваючі працюють на ура. Ну що, погнали, друзі. Тут перший заброс. Так. Куди глаза глядять, а там буде видно. Течія пішла, правда, невеличка. Тут глибина добряча. Метрів десь 5-6. Точно є. Ну, впало. Тун-тун. Так, легенький зацепчик. Що це Дніпро, можна зносити. Я обично зацепчик легенький чірк. І є. Та тихо-тихо. Опа. Уже і клює. Так, ну ладно. Перший є. Та тихо, подумай, що тут страшне, що твориться. Зараз ті ще докидаю. Хоча три штучки. Три штучки і кину, думаю, пару макушок. Отам на голові. Туди вниз по течії. Що там поставило? Подивимось, може карпіка бахнемо. Колись було время, було тут діло. Те що, друзі, чекаємо кльово. Поклювочка, друзі, перша є. Сапоги розв'язані, йо-моё. Що там, що там? Гляньте, як гне. О. Карасішка, наверно. Чи плотва. Це з дальничка лупанув. Ну, ну-ка. Так, що клієр пішов. Що там у нас? Та, друзі, карасішка. Карасішка, карасішка. Таких жирових розмірів. Тюн,
плавающих насадочек заходив. Тихо, тихо, тихо. Да ну блин, да я тебе сейчас. Чук. Огонь, друзья. Перший пішов. Так, ну це правда з дальнячка. Так. Блін, куди ж тебе? Ладно. Ладно, хай каша поки тут. Трішки полове. Так, тихо. Огонь. Перший пішов. Десь на садок був. Ну все, він. Так, це мені подобається. Десь минут 20 пройшло. Перша покльовочка. Тук. Красішка. У мене хоч тут дирок нема. Цікаво. Це ж садку вже 300 років. Так, вроді нема. Ладно, зараз десь його тут примоздим, щоб нам зручно було. Правильно, друзі? Бачите, такі брьовнушка. Приплили все чотненько. Коротше, десь тут пускай буде. Зараз камінчиком його так на гадюку не хапануть. Тут гадюки куча. Так. Угу. Отак, а то йде течія, щоб не сносило. Все. Так, опа. Опа. Огонь. Я думаю, огонь. Карасішка перший пішов. Ну, такий містечочок тут той зробив непоганий. Можна сісти. Опа, гляньте. Довольно непогано. Чірк. І сидіть як козак. Так, друзі, ну що, за перших збитих можна і кваску дати. Квасок прохолодний, бачите? Ну, сьогодні, понятне діло, холодильник не брав. Тягнуть його. Так, салфеточки, зараз витрем ручки. Да, ух, і пари сьогодні, звісно. Просто. Ой, ні. Ну нічого, я думаю, пари, може до вечора щось так не буде парить. Так, що у нас тут сьогодні в темі дня? Сьогодні у нас булки. А в плані, в смислі, шашличок. Запечений. Щось таке. Не знаю, курячий чи ні. Ану. Добре, друзі. Непогана така начиночка. Запечений шашличок. Так що, друзі, хто їсть, всім смачного. А я за першого збитого поїм та поп'ю холодненького кваску, поки він холодний. Ну, природа супер, гляньте, друзі. Просто шепче. Я карпушу вальне на десятку, так буде вообще супер. Все, друзі, до включення. Біжу. Опа. Ого. Що з ним, по-моєму, щось маленьке якесь чи що. А ну, друзі, щось не пойму. Ні, щось є. Урум. Карасєвич. Жарового розміру. Тихо. Бачите? Потрішечку. Опа. Другий карасик уже. В нашому заліку. На жовто з красним. Опа. Ну, правда, розмірчик жаровий, я вам скажу, поки хорошого нема. Так, іди до свого друга. Ти хоч там, друг, не йшов? Ні, сидять. Треба трішечки отак, повише. О, так, нормально, працюємо. Тихо. Ого, друзі, це щось посерйозній. Ого, це хороший. Фіга собі. Це хороший, друзі. О, чого це?
Блин, правда, тут же бревно, як его? Наверное, пиццаку надо брать. Чтоб мне здесь холодило. А ну, о, Карасевич. Все нормальный. Так, спину сейчас поставим. Главное, чтобы ты не чкурнул, друг мой. Чун-чун-чун. Так, ты там гарно сидишь. Тихо-тихо. Ну, можу карася взять. Вот это кино, друзья, это кино. Тихо. Да тихо. Тихо-тихо. Может, гадюку не хватит. О. Нормально, одного піймали маленького. І сразу такий от. Це вже зачетний жаровий карасик. Давай туди, в торбочку. Попустило. Сидить, друзі. Так, а що тут? Що по розміру? Ну, наверное, думаю, такий десь. Приблизно. А ні, побільше. Давайте ми його заведемо, щоб він у нас не зійшов. Пуп. Блін, завели. Його не бачу. Ось він. Тук-тук-тук-тук-тук. Карасі. Карасішка. Карасішка. Карасішка, як я вас люблю ловити. А їсти жарених, то це вообще. Ти вистає на лом так потроху. Два штуки зразу, цей і цей. Ось який брать. О, єсть. Тут є. І цей он то теж запікав. Офігеть. Угу. Тут щось таке. Щось таке на карася похоже. Кльов пішов. По дві удочки зразу кліє. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Да. Карасішка. О, це вже покрупніший, гляньте, такий. Золотистий просто. Золотистий дніпровий карась. Красень просто. Зараз я ту витягнем. Так, торбочка наповняється потрішечки. Так, що ти тут? Скривала, ну, оп. Не пойму щось. Ну, мені кажеться, нема ніфіга. Якщо я зійшов, перекинув. А ну. Чи є щось мали? Не понял. О. Чую. Так, що у нас там? Макуха щось дирикнула. О, щось загуділо. Так загуділо, а ти що тут пікаєш? Ну. Карасики. О, друзі, це вже... Тихо. Ну давай, ще зійди. Опа. Глянь, такий кабан. Та тихо. Блін, кришку збив. Офігеть. О, це вже нормальний. Тут тихо. І там клює. Блін, на всі удочки, гляньте, і той клює, нижній. Та йо-моє. Зараз я. Біжу.
Ты такой зачетненький. Клёв пешов. Ой, тут я. И тут, друзья, я. Сейчас подивимось. Третій спінгом даже не закинутий лєском біля берега. Сейчас. Глянем, що тут по обстановочці. А ну-ка. Так. А, ні, тут малий. Це такий відпускний. То він так ішов гарно, що каша є ще. Так, це відпускний. Опа. О. Що, другий клює? Гляньте, другий, друзі. Два підряд. Офігеть. Ні, ну два підряд я не можу. Треба з одним розібратися. Ну це таке ж ось непогане вроді. Може карасик покрупніше пішов. Там я парочку піймав таких добрячих. А ну, ну. Тихо. Да. О, гарненький. Гарненький, друзі. Тихо-тихо. Опа. Він такий золотистий. Огонь. Огонь. Це розмір, звісно, зачетний. Так, зараз опять. По два зразу клюють. Хоч сонце зайшло, не світе. Так, що у нас тут? Опа, а тут що у нас? А, нема нікого. Звісно, поки туди-сюди зійшло. А, нема нікого. Та тихо-тихо, що карасі роблять, гляньте. Да, там нема нікого, друзі. Щось таке, друзі, поцікавіше, щоб було. Гарний карасик. Так, ось де пішов. Блін, запутав мені всі спінги. Вже короб маленький. Такі супроти. А, за бок. Тоді понятно. А я вже там думав. Звісно. Опа. І впав. Тук-тук-тук-тук-тук. Ну що, піймаємо карася руками чи ні? Ні, не піймаємо. А я вже думав там щось страшне. Ну що, наші друзі. А ну, норму свою піймали. Гляньте, норму піймали. Тихо, йо-моё. Я подивимося, друзі. Ні, я думаю, тут нормально навалили. Це десь за 4 часа, десь так приблизно. Клює просто гарно, гляньте. Та тихо, камеру не замажте. Він такий карасі. Огонь. Я думаю, просто огонь. Є доволі непогані такі тут попадалися. Ось, висипати не буду, самі знаєте, вода, куди ж висипати. Ну, коротше, це десь часа за 4, плюс-мінус, я думаю, свою норму піймали. Так що така от риболовля у нас, друзі, сьогодні на карася. Пружинки працюють, прикормочка працює, коротше, все працює. Коротше, на сьогодні все, буду крутити педалі додому. Що ще треба? Рибалочка вийшла просто огонь. Все, я погнав. Дякую за перегляд. З вами Руслан, канал Крута Рибалка. І до зустрічі. Всім пока.